Здоровья. Олег Вікторович, дякую за службу. Одужайте, будь ласка. Живу народу України. Дякую. Солдата. Дякую за службу. На Україні. Дякую. Старшого солдата. Олег Іванович, дякую за службу. Живу народу України. Збережіть себе. Одужайте, будь ласка. Дякую вам за службу. Дякую. За вас. Солдата. Дякую за службу. На Україні. Вам дякую. Уколиться собі. Що ви кажете? Уколиться собі. Як почуваєте себе? Нормально? Кілька днів тому зняв то. Нормально зовсім, я розумію. А так, здивовано. Бо, чесно, ніколи не думав, що я зустрінусь з вами саме таким способом. Олександр. Дякую. І мені познайомитись. І мені теж. Одужуйте. Дякую за службу. Одужуйте. Дякую за службу. Одужуйте, будь ласка. Доброго дня. Бажаю здоров'я. Добрий день. Бажаю здоров'я, обов'язково. Сержант. Володимир Іванович. Дякую за службу. Служу українському народу. Дуже дякую. Дякую. Сфоткайте, будь ласка. Сфоткайте. Все нормально. Сержанта. Максим, подужуйте. Я піднявся, але поки складно. Все нормально. Прийде час, підніме. Дякую. Дякую вам за службу. Сюда. Можно смотреть? Можно. Хочу вам подякувати за всю вашу роботу, за вашу службу і особливо за цей рік, напевно, найскладніше випробування для всіх. Я хочу вам подякувати за те, що підняли на ноги таку кількість наших воїнів, героїв. І держава бачить вашу роботу високо ціною, дуже високо. Я хочу вам подякувати і побажати вам те, що ви даєте нашим військовим. Бажаю вам здоров'я і перемоги. Це, напевно, найголовніше. І вашим сім'ям. Слава Україні! Героям слава, пане президенте України. Пане майоре, дякую за службу. Бережіть себе. Пане президенте України. Тих життів. Служу українському народу. Пан Бідвуков. Дякую за службу. Дякую. Служу українському народу.